На які події багато 19 січня, вже за мить розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Зміни – результати реформи юстиції. Злочинність під контролем. Звіт поліцейських. Справа на руки. Боротьба за землю. Йордан. Хрещення Господнє. Снігові скульптури. Зимові розваги. ЄС закликає Україну ухвалити закон про децентралізацію. У заяві наголошується, що цей документ надто важливий для подальших реформ. Вони є передумовою успішного продовження децентралізації, яка у свою чергу є важливою для подальшого соціального та економічного розвитку країни. Про це повідомило представництво ЄС. Євросоюз закликає нардепів ухвалити закон без правок, адже зволікання можуть загальмувати процес здійснення реформ. Зараз в Україні успішно функціонує 367 об'єднаних територіальних громад. Разом з тим, це лише 10% від загальної кількості населених пунктів в Україні. Депутатська група Верховної Ради «Воля народу» ініціює дискусію щодо запровадження дедлайну, до якої громади мають провести добровільне об'єднання. Мова про терміни до жовтня 2017 року, опісля подальші об'єднання мають відбуватись згідно перспективного плану розвитку, затвердженого Кабінетом міністрів. Також депутати виступають за створення комітету на чолі з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Аналітики вважають, на сьогодні проведення децентралізації є однією із найефективніших реформ, які впроваджуються в Україні з 2014 року. Верховна Рада схвалила рішення президента України щодо участі іноземних збройних сил у багатонаціональних навчаннях у 2017 році. Депутати дозволили допустити на території України для участі у багатонаціональних навчаннях у рамках військового співробітництва підрозділи збройних сил іноземних держав, Сполучених Штатів Америки, інших держав-членів НАТО та держав-учасниць програми «Партнерство заради миру». Передбачається, що навчання фінансуватимуться як за рахунок України, так і держав-учасниць навчань. Закарпатські депутати просять уряд змінити режим функціонування окремих пунктів пропуску. Зважаючи на численні звернення громадян та з метою забезпечення безперебійного функціонування пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною, на розгляд 6-ї сесії облради вноситься проект рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо зміни режиму функціонування пунктів пропуску для автомобільного сполучення Дзвінковелонія та Косино-Барабаш, яке планується направити на адресу прем'єр-міністра України. Депутати просять невідкладно вжити заходів щодо продовження режиму функціонування пункту пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення Дзвінковелонія на 4 години, а саме з 8 до 20 години, а для пункту пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення Косино-Барабаш встановити цілодобовий режим функціонування. Крім того, окремої уваги заслуговує необхідність забезпечення нормативів проходження митного контролю вантажними автомобілями та автобусами на пунктах пропуску українсько-угорського кордону, адже на період реконструкції пункту пропуску Лужанка-Берег-Шурай їхнє проходження українсько-угорського кордону можливе тільки на пункті пропуску Чоп-Захонь. В Ужгороді прозвітували про хід реформи у юстиції, які нововведення вже завершили впроваджувати та що чекає закарпатців у 2017-му. Дивіться в сюжеті. Електронне декларування, онлайн, будинок юстиції, система електронних торгів, арештоване майно. 2016 рік реформ не тільки у системи внутрішніх справ України. Так, протягом року відбулося реформування органів юстиції. Зокрема, в області розпочали роботу 13 бюро безоплатної правової допомоги. Створені ці бюро на матеріально-технічній основі, базі ліквідованих міськрайонних та районних управлінь юстиції. У всіх районних центрах у нас працює бюро, в місті Мукачеві, Чоп і Ужгород працює місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги і додатково відкрито також бюро у Тячівському районі. Діяли також пілотні проекти протягом цього року і місцеві центри виступали у нас фронт-офісами з прийому видачі документів щодо легалізації громадських формувань. З 1 травня головним територіальним управлінням юстиції передано повноваження реєстрації нерухомого майна та бізнесу місцевим органам виконавчої влади. Так, жителям більше не потрібно вистоювати величезні черги до органу юстиції. Всі процедури вони можуть завершити на місцях. Так само на місцях реєструють і громадські формування. Таких протягом року в області з'явилося більше 200. Розказали журналістам і про звернення громадян.
Розглянуто 831 звернення громадян та юридичних осіб. Районними міськими відділами Державної виконавчої служби розглянуто 515 звернень громадян. Ми бачимо, що звернення громадян їх багато, але тенденція йде до зменшення, і тому будемо і надалі вживати заходи. Ще одна новація, яку запровадили у 2016 році – отримання свідоцтва про народження дитини безпосередньо у пологовому. Протягом року такою можливістю скористалося більше 50% породіль області. Ну а в цьому році чекає закарпатів ще одне ноу-хау – шлюб за добу. Зараз проводяться заходи щодо підписання договорів з комунальними та державними установами. Тільки будуть підписані угоди, ми вас всіх повідомимо, з якого числа можливо подавати заявки до цих державних і комунальних підприємств для проведення цих обрядів і шлюбу за добу. Разом з тим чекає реформування і пенітенціарну систему. Передбачає вона головний перерозподіл повноважень і діяльності установ виконання покарань. Зокрема, зміну формату демілітаризації з 70 до 20%. Окрім того, планується зведення нової будівлі установи покарань. На жаль, у нас на сьогоднішній день є дуже багато рішень Європейського суду, які передбачають, що найгірша в нас ситуація із затриманими в СІЗО. Заповнюваність у нас в середньому по Україні по виконанню покарань – це 63%, але поряд з тим є такі установи, де 10% осіб тільки буде як державна, так і приватна частина щодо можливості відбудови цієї системи. Варто додати, закарпатська юстиція – одна з перших в області започаткувала проведення відкритих конкурсів на вакантні посади. Кандидати проходять автоматизоване тестування. Власне, наразі залишається актуальним кадрове питання, зокрема у Юршавському і Тячівському районах. Тож у юстиції області чекають у свої ряди молодих і досвідчених фахівців. Розроблено новий порядок надання одноразової матеріальної допомоги краянам у рамках програми «Турбота» на 2016-2018 роки. Зміни та доповнення стосуються порядку надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які внаслідок недостатнього матеріального забезпечення потребують соціальної підтримки. Матеріальна допомога надається малозабезпеченим, непрацездатним громадянам, багатодітним і неповним сім'ям, громадянам похилого віку, ветеранам війни та праці, особам з обмеженими фізичними можливостями, внутрішньопереміщеним особам, іншим громадянам, які внаслідок недостатнього матеріального забезпечення потребують соціальної підтримки. Важкохворим громадянам на лікування, протезування, придбання імплантантів, проведення оперативних втручань учасникам антитерористичної операції, пораненим, травмованим, а також захворювання яких пов'язано із захистом батьківщини, сім'ям загиблих і учасникам АТО. Особам, які постраждали від пожежі, стихійного лиха та підтоплень. Детальніше за інформацією про те, які документи необхідно подати та який розмір матеріальної допомоги, звертайтесь до прес-служби обласної ради. На Закарпатті під час суперечки 10-річний хлопчик вдарив ножем 11-річного. Дитина перебуває у хірургічному відділенні Іршавської районної лікарні. Про це повідомили в прес-службі поліції Закарпатської області. Хлопчика медики забрали з села Собатино з колоторізаними тілесними ушкодженнями в області ребер. Справа ззаду слідчо-оперативна група на місці події встановила, що під час суперечки хлопець вийняв 23-сантиметровий ніж та завдав удару у грудну клітку свого однолітка. За фактом розпочате кримінальне провадження. Злочинність під контролем. Очільник Закарпатської поліції Роман Стефанишин на прес-конференції розповів про криміногенну ситуацію в краї та набір до лав поліцейських. Детальніше – Тетяна Легеза. На першій прес-конференції у цьому році очільник Закарпатської поліції Роман Стефанишин упевнено твердить, що криміногенна ситуація у краї контрольована. Рівень злочинності у порівнянні з аналогічним періодом минулого року знизився. Зареєстровано 628 кримінальних правопорушень, з них розкрито вже 118. Зареєстровано 141 тяжкий та особливо тяжкий злочин, 25 розкрито, але є більше встановлених осіб, просто зараз на даному етапі ще не оголошено про підозру. Не скоєно жодного умисного вбивства. Минулий рік в січні місяці вже було 4 скоєно такі злочини. Не скоєно жодного зґвалтування, минулий рік був один. Зареєстровано 27 фактів, у минулому році було 19 по незаконному обігу наркотиків. Очільник поліцейських наголошує на відкритті кримінальних проваджень щодо блокування українсько-словацького кордону, що неодноразово влаштовували так звані пересічники минулого року. В рамках кримінальних проваджень проводиться досудове розслідування. Якщо цікавить подальші дії, рішення буде прийнято лише згідно чинного законодавства
Стосовно можливого блокування чи не блокування, такої інформації зараз немає. Первинні докази були зібрані, в даному етапі проводиться досудове розслідування. Але ще про підозру ми не оголошуємо. Не менш актуальним є питання незаконної рубки лісу. Стосовно цього ж, цього року полісмени відкрили 2 кримінальні провадження. Загалом їх 51. 5 особам навіть оголосили підозру про злочин. У решта провадження призначені експертизи судові, після проведення яких буде надано правову кваліфікацію дій особам і вирішено питання про направлення скерування цих, у цих провадженнях обвинувальних актів до суду. Окрім цього, відомство потребує фахових кадрів. Після атестації були звільнені 56 правоохоронців. Ще 98 осіб звільнилися за власним бажанням, тому вже стартував набір працівників. Анкети приймають до 27 січня. Далі з кандидатами проведуть відбірковий конкурс, після чого вони поїдуть до тренінгових центрів державних установ на навчання. Заміщення оголошено на вакантні посади 20 оперуповноважених і 100 поліцейських секторів реагування патрульної поліції. Тестування на загальні навички, із психологічного тестування, проходження рівня фізичної підготовки, встановлення цих кандидатів. Після цього перевірка на стан здоров'я. Завершальний етап – це поліцейська комісія. Але й цей відбір не останній. У травні розпочнеться для поліцейських та дільничних інспекторів. У червні – для інспекторів офіцерського складу. На Закарпатті затримали крадіїв автівок. Група молодих жителів Ужгородського і Мукачівського районів викрадала в Ужгороді автомобілі, які потім збували на запчастини. Наразі поліція зібрала докази щодо причетності затриманої групи до 4 угонів авто і 5 крадіжок з автомобілів. Але скільки їх було насправді, повинно з'ясувати слідство. Вирішується питання про обрання зловмисникам міри запобіжного заходу, триває досудове розслідування. Українець намагався вивезти через Закарпаття до ЄС у тайниках Мерседеса 5 тисяч сигарет на понад 110 тисяч гривень. 19 січня на митному посту Лужанка Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинено спробу вивезення до країн ЄС тютюнових виробів. Незаконно перемістити сигарети через митний кордон намагався громадянин України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, сигарети та транспортний засіб загальною вартістю 330 тисяч гривень вилучено, повідомили у Державній фіскальній службі у Закарпатській області. На Закарпатті затримали групу нелегалів з Індії та 2 помічників-організатора, який ініціював незаконне переправлення мігрантів. Затримали чоловіка на залізничному вокзалі Києва, громадянина Республіки Шрі-Ланка, який проживає в Чернігівській області. Під час санкціонованого обшуку у нього було вилучено 90 тисяч 500 гривень та 305 доларів США, отримані за організацію переправлення 3 громадянин Республіки Індії через державний кордон України. Для здійснення незаконного переправлення групи осіб через державний кордон підозрюваний вступив у злочинну змову з 2 жителями Івано-Франківської області. Зловмисників з групою нелегальних мігрантів затримано. Громадяни Індії поміщені до ізолятора тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. По справі відкрито кримінальне провадження. Винним загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Боротьба за землю. Вже кілька років жителька села Вільхівське Лази, що на Тячівщині, намагається довести своє право на наділ в урочищі Поточок, який отримала її мати у 1959 році як пай. Судова тяганина триває роками. На якому етапі зараз розгляд справи, знає Ірина Ковальчук. Марія Габор, жителька села Вільхівські Лази, разом із знімальною групою відвідала Тячівський відділок поліції, аби дізнатися, на якому етапі розгляд справи з земельною ділянкою в урочищі Поточок. Я прийшла в поліцію по кримінальній справі моєї мами Шафар Василину Василівну, яку третій слідчий не розглядають. Третій слідчий закриває цю справу. Третє рішення суда, і вони його не виконують. До нас вийшов черговий поліціянт, попросив зачекати, поки не запитає дозволу на зйомку у керівництва. У Тячівському відділку поліції знімати нам не дозволили, так само, як і не надали жодного коментаря. Тож будемо звертатися до прес-служби в головне управління. Телефоном зв'язалися з прес-службою, яка сконтактувала із слідчим, який розглядає справу пані Марії. У квітні 2013 року тодішній Тячівський райвідділ міліції звернулася із заявою жителька села Вільхівські Лази Тячівського району. Заявниця поскаржилася на свою родичку,
яка, на її думку, самовільно зайняла земельну ділянку в урочищі Потічок у селі Вільхівський Лази. Тобто справа у процесі розгляду, але на якому етапі – наразі не зрозуміло. Продав моя мама земельну ділянку людям із іншого села, які не працювали жодного дня. Але він бреше, що там працювали. Із 59-го року мама пропрацювала, у неї всі документи є, а він продав. Нагадаємо, на початку грудня знімальна група виїжджала у село Вільхівські Лози. Тоді жінка показала документи. Державний акт на право приватної власності на землю, виписаний на ділянку площею 0,61 гектара, але не в урочищі Поточок, а у селі Вільхівські Лози на вулиці Шевченка, 30, де проживає пані Марія. А по вулиці Шевченка у мами є лише 25 соток. А вон 36 соток із воздуха дописав, якої взагалі немає. Жінка підтверджує невідповідність фактичного розміру ділянки, заявленому у державному акті технічної документації. А ділянку в урочищі Поточок так і не приватизували. Жінка каже, тодішній сільський голова відмовив. Він казав, що сільрада тими ділянками, що в 2000 році, вона не займається, а то займалася сільрада. Він каже, йдіть на Тячево, ми будемо в Тячево, у нас із Тячева на сільраду. Ми за тим не займаємо, то земля пайова, сільрада. І так він нас тігав, ми зробили все з державної акт. Наразі ділянкою в урочищі Поточок володіє зовсім інша людина. Вона ця дістала пай, земельний пай, раніше, ніж Шафер. Це було питання, розглядалося в Тячівському суді, і там справа йшла більше 2 років. Судова тяганина триває роками. Пані Марія намагається довести право на ділянку матері, але віз і нині там. Крім того, жінка незаможна, а документи та судові витрати – не дешева справа. Та здаватися вона не збирається. Варто додати, це вже третя справа із земельними паями, яку висвітлюємо у новинах. Насторожує факт, що з маленького села на Тячівщині троє людей роками відстоюють свої права у правовому полі. Але поки що марно. Кажуть, постраждалих набагато більше, просто вони не звертаються до суду. У 5 районах Закарпаття – Міжгірському, Перечинському, Великоберезнянському, Виноградівському та Іршавському – перевищений епідемічний поріг із захворюваності на грип та ГРВІ. Летальних випадків від грипу в краї, на щастя, не зареєстровано. У Хусті через захворювання діти поки відпочивають. У Хусті зимові канікули мали закінчитися ще минулого тижня, і вже з понеділка, 16 січня, у всіх міських школах мало розпочатись навчання. Однак плани змінилися. Навчальний заклад був готовий приступити до навчального процесу 16 січня. В зв'язку з погодніми умовами навчальний заклад чи учні навчального закладу продовжують канікули і 23 числа учні нашої школи приступлять до навчання. У міському відділі освіти підтвердили причину продовження шкільних канікул. Саме через погіршення погоди і мінусову температуру повітря дітям ще тиждень дозволили відпочивати. Ну, кінець попереднього тижня і засідання обласної комісії з надзвичайних ситуацій. І наша комісія засідала, оскільки п'ятниця, субота, неділя були дуже важка негода. Ми до певної міри перестрахувалися із тим, щоб не створювати у місті занесеному снігом на той момент. Прийняли рішення про продовження канікул на один тиждень, садочки лише на 2 дні, садочки вже з сьогоднішнього дня. Власне, початок другого семестру перенесли на понеділок, 23 січня. Ніби прогноз погоди на наступний тиждень, звичайний для зими, тому я не думаю, що якийсь особливий. Хіба би знову була надзвичайна ситуація погодна, але ж тоді будемо розглядати якесь питання. До слова, відпрацювань як таких у Хусті не буде, однак навчання проходитиме комплексно, за щільним графіком. Управлінням освіти, релігії та у справах національностей видано наказ, і відповідно до даного наказу ми будемо проводити заняття за ущільненим графіком роботи. Таким чином учителі, плануючи свою роботу наступний семестр, врахують це і відповідно не відпрацьовувати, а чітко розкладуть матеріал так, як є потреба. А по днях ми, я думаю, ті 175 днів, які мають бути у середній старшій школі відпрацьовані, вони будуть відпрацьовані. На всі 100%. Більшість дітей сприйняли новину позитивно. Наша знімальна група поцікавилася у дітей, яких ми зустріли на вулицях міста, як вони ставляться до останніх змін і чи хворіли під час карантину. Ми нам продовжили ще канікули на цілий тиждень, ми дуже раді. Чи хворіли тієї зими? Ні. Імунітет хороший?
Так. Не дуже. Не дуже, чому? Хочеться в школу? Ні. А сумуєте, можливо, за друзями? Тож, ще кілька днів парти у школах пустуватимуть, а далі робота за ними таки закипить. 16 січня реабілітаційний центр бурих ведмедів Національного природного парку Синевир поповнився ще одним мешканцем. Однорічного клишуного добровільно віддав до центру його власник. Раніше тварина утримувалася у Харкові. Цей ведмідь має кличку Потап. Він у задовільному стані, не має видимих ознак захворювання та фізичних вад. Разом з твариною власник надав ветеринарні документи та документи щодо походження тварини. Сьогодні християни східного обряду святкують велике свято Хрещення Господнє. Водохреща або Йордан – третє і завершальне свято різдвяного циклу. День, коли в кожному місті і селі освячують воду. Христос хрещається в річці Йордан. Саме так християни східного обряду вітаються 19 січня в день Хрещення Господнього. Цей день розпочинається із богослужінь, які проходять у всіх православних та греко-католицьких храмах. Люди приходять із водою, яку священники після молитви освячують. І хоч водохреща й вважається одним із головних християнських свят, в Україні цей день не є офіційним вихідним. Це зауважив, звертаючись до присутніх вірян, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан. Однак, незважаючи на це, людей як у храмі, так і біля нього зібралось багато. Дійсно, на жаль, що наша держава знову не дала нам свято сьогодні, і я радий, що, не глядячи на те, так багато вас прийшло сьогодні ту, що ми зробили собі свято. Після богослужіння сміливці прямують до річок та водойм, де занурюються в ополонку. Це потрібно робити із чистими думками і легкою душею. Перед зануренням в крижану воду потрібно тричі перехреститись. Охочі навіть стояли в черзі. Хто вже вийшов на берег, розповідають. Відчувають справжню легкість і бадьорість та запевняють, на водохреща люди від крижаної води не хворіють. На водохреща люди не хворіють. День великолепний. Так, що буде все добре. Сьогодні навіть краще, ніж кожен день, коли отак хожу просто. Сьогодні дуже хороша вода. Ні разу не хворів, ні разу. Відколи моржую, не тільки от сьогодні. Що. Навіть кажуть, що коли сьогодні людина купається, тільки раз в році і не хворіє цілий рік. Раз в році, вже четвертий рік підряд. Так що дуже-дуже класно. Я не знаю, хто ще не пробував, будь ласка. Це дуже захоплююче. Так що здоров'я всім і зі святами вас. Цього дня вірники йдуть до храмів не з порожніми руками. Традиція освячувати воду на водохреща існує вже більше 2000 літ. Християни її підтримують та свято шанують. Пані, хрестися ти, Господи, явилося поклоні. Після освячення води прийнято умитись святою водою в купелях. Втім, на це наважується не кожен. Після недовгої відправи священник тричі занурює в ополонку хрест та читає молитву. Вже після цього воду вважають освяченою, і кожен охочий вже може зануритись в ополонку. Кажуть, на водохреща від опівночі до опівночі вода має цілющі властивості, і мороз мінус 10 не завада для тих, хто вирішив підтримати давню традицію і очистити свою душу та тіло таким екстремальним способом. Вважають, що таке занурення допомагає змити гріхи, а ще лікує недуги. Водохресна вода має таку ж чудодійну силу, як і воду Йордану, в які входив Ісус Христос. Це свято започаткував сам Господь Ісус Христос, коли прийшов на річку Йордан хреститися від Йоанна. Але знаємо, як говорив Йоанн, що я хрещу вас лише водою, а йде той, хто буде хрестити вас Духом Святим. Освятивши водичку у кожному храмі, ми приносимо її додому. Споживаємо її, надіємося, що Господь допоможе оновити наші душі, оновити наші сім'ї, оновити наші домівки своєю благодаттю. Ті, хто наважився зайти в крижану воду, кажуть, дійсно відчули духовне очищення та приплив бадьорості. Як буде народився на світ, тільки народився, мені кажеться, знову вийшов і мені так легко. Як буде, ну, і мені кажеться, менше вага стала. Я думаю, що треба кожен рік, і всім рекомендую, очищати тіло, душу. Ось це саме головне. Ось це кожен рік треба очищатися. Чуть боїмося, але дуже-дуже хочемо. Хоч занурення триває всього кілька секунд, емоції тих, хто ризикнув зайти в ополонку, зашкалюють. Що?
Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних свят, а після цього дня вважають, що розпочинається новий весільний сезон, який триває аж до Великого посту. Вода на водохреще вважається цілющою. Здавна вважалося, той, хто пірне у крижану воду, весь рік буде здоровим. Чи багато мукачівців цьогоріч занурювались у ополонку, бачили наші журналісти. 19 січня Україна святкує водохреща. Це день очищення, покаяння і повернення до нормального життя. В цей день священики освячують воду. В ніч на водохреще дівчата гадають насуджено, ну аж люди купаються в ополонках. У народі хрещення називають ще водосвяттям. Освячена вода має цілющі властивості, зцілить всі хвороби і очистить душу. У давні часи до водосвяття починали готуватися з водохресного святвечора. Тоді в річці або озері робили ополонку у вигляді хреста або кола. У день хрещення до ополонки відправлявся хресний хід у супроводі всіх парафіян. Священики проводили молебень, під час якого в ополонку три рази опускали хрест, просячи на воду благословення Боже. Хрещаю, що ся тебе, Господи, Боже, своєю вися поклонені, роди, теле Бога світі Христа. Після освячення ополонки і води у річці владика Феодор дав благословення, і перший мукачівець одразу поліз у воду. Щоб бути красивими і рум'яними, жінки обов'язково вмивалися святою водою. Щоб нещастя обходили родину стороною, йорданською водою збризгують будинок. Люди ж позитивно ставляться до такого ритуалу і діляться з нами враженнями після купання. Ну, у нас є і традиція, і після служби, коли священник освятив воду, всім відомо, що в цей день вода цілюща, сильна, самі позитивні. Я, допустим, вже сьогодні в пол першого в ванні, звісно, та вода, яка говорять, що саме, вот. Ну, ви знаєте, це, ну, чоловік заново родився. Вот. Это становится жарко, не холодно, а жарко. Вот. Поэтому, ну, вот, как-то так. Кажуть, що готуватися до цього не потрібно довго. Головне – сила духу і правильний настрой. Лично я готувався, я держу всі наші християнські обичаї, поэтому в прошлом году пост був, ну, правда, я там купався, в цьому. Ну, і в этом году, вот, ну, і приучаю своїх дітей именно к традиціям. Будуть, не будуть, зараз рішим. Ми також підтримали традицію і очистили тіло в ополонці. На водохреща не можна працювати. Цей день треба присвятити очищенню душі від усіх гріхів. Існує повір'я, що якщо до ранку 19 січня загадати всі найпотаємніші бажання, вони обов'язково збудуться. Після хрещення в Україні, як правило, слабшають морози. Спокон віку українці казали: «Тріщі, не тріщі, а вже минули водохрещі». Подвір'я мукачівського будинку-інтернату поповнилося десятками скульптур. Вихованці закладу своїми руками зробили з півсотні різних фігур зі снігу. Чи не найбільше було символів року півнів. Змагалися за перемогу 77 учасників. Не обійшлось на традиційному святі зими і без концертної програми та подарунків. Кілька півнів висотою у людський зріст – собаки, коти, ведмеді, черепахи, слони, крокодили. На подвір'ї мукачівського дитячого будинку-інтернату цілий зоопарк, що вихованці закладу зробили власними руками. Скульптори кажуть, робота була нелегкою, але результат приніс задоволення. Я допомагала ліпити німцю черепашку. Ну, було мало тяжко, але ми її і так і зліпили. Протягом двох тижнів умільці працювали над скульптурами. Погодні умови внесли в роботу свої корективи. Найважчим, за словами вихованців закладу, було те, що фігури довелося ліпити із сухого снігу. Мені допомагали дівчата ліпити. Я носила їм воду, вони робили тоді композиції, фігури, так обновляли швидко і допомагали мені вихователі. Дуже тяжко, бо і холодно було, у рукавиці дуже ноги мокли. Ми брали раз сніг,
пак наливали відро води і ліпили ми. Витвори скульпторів оцінювали члени журі, працівники закладу. За креативність вихованці інтернату отримали подарунки. Володарям призових місць вручили грошові премії від закладу. Перша премія – 300 гривень, друга – 200, третя – 100 і четверта – 50. Заощадження виділяє дирекція. Цьогорічне свято має свої особливості, воно йде від Всевишнього, тому що багато снігу і легше робити. Треба відзначити, як ніколи, що 95% – це робота дітей, вихованців. Вони вже настільки полюбили, що їх вечором до 7-8 годин вони працюють над скульптурами. Ну і видно із кількості біля 50. Для проведення мероприємства створена комісія з 5 чоловік, яка визначає переможців. Конкурс «Свято зими» у Мукачівському дитбудинку-інтернаті проводять вже протягом 30 років. Традиційно закінчився захід концертною програмою. Такими були новини 19 січня, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» дізнавайтесь. Розширення дитсадків, дошкільна освіта, в теплі та турботі, кошаче царство, обрій, тематична виставка. А ми вітаємо вас із святом, хрещенням Господнім. Дякую, що провели цей час разом з нами. Бувайте здорові!